проходят мастер-классы, а это наши детки-победители Криворожской школы Visual Art Center. И это все дипломы победителей. Смотрите, дипломы. Видите, победители. А тут проходят мастер-классы. А це засновник. А це засновниця Visual Art Center. І Анастасія так само. І інша засновниця Анастасія. Майстерня наша існує вже 7 рік. Ми дуже раді працювати з дітками, відкривати і розкривати здібності. Дуже кльово жити, розвиватись і кайфувати від своєї роботи. Це не така. І діти намагалися передати свої емоції, свої враження від і зробити якийсь коментар до подій, що відбувається наразі в Україні. І тут можна розпостерігати і більш такі чуттєві сюжети з символікою українською, з символами соняшника і різних героїв, котрі зараз наразі з'являються, відкриваються. І можна також побачити більш сюжети, котрих діти висловлюють в такий кардинальний більш різкий протест і навіть такі більш, скажімо, агресивні сюжети, і не без юмору також. Дуже талановиті, динамічні образи, як і Борогині України. Це все роботи діточок Криворіжжя, міста Кривого Рогу. Творили, малювали і найменші від 6 років дітки і до 17, там зверху більше дорослі роботи представлені. Це Кремль, бачите? Анастасія, кажіть, як ви намалювали Кремль? Не хотілося консолювати в собі всі емоції негативні, які збираються від подій, що відбувається від російської агресії. Тому вони узагальнились в такій роботі, її написала за декілька годин і просто внутрішній такий стан перенесла на полотно. І назва її, мабуть, шанує кожного українця. Волонтерський центр представляємо собою, займаємося, десь там було написано, освітою, культурою і тепер ще і волонтерським напрямком. Так, буває, їздимо на деокуповані території, а тут зараз виставка «Продаж благодійна», запрошуємо дуже багато чого подивитися, годинами можна ходити і, будь ласка, залучайтесь, купуйте, дуже цікаво. Та Ілона, картина буде. А до нас приїхав Пітер. Так, як вона була? Хіларі Клінтон? Так, але її вже забрали до неї. Так, там так само дуже сильний сюжет, і картина так і називається 24 лютого. Тут ви можете побачити роботи в іншій техніці. Це монофілія, а це трафаретний.